До Дня рятувальника, який припадає на 17 вересня, Асоціація молодих донорів України провела акцію «Твоя кров рятівна». На неї відгукнулися близько 40 працівників служби із надзвичайних ситуацій. Вони ладні рятувати життя різними способами, і донорство – один із них. Кількість людей, що потребують донорської крові, постійно зростає. Організатори акції вдячні рятувальникам за те, що відгукнулися миттєво. І таким чином допомогли і привернути увагу до проблеми, і частково її вирішити. Ми пригласили представників нашої госслужби по надзвичайним ситуаціям прийти, здати кров, поповнити запаси нашої станції переливання і в черговий раз на своєму примірі напомнити остальним горожанам, що у нас є донор. Крови есть такой аспект жизни, что в нем нужно систематически участвовать. Сегодня мы предложили им таким образом отметить свой профессиональный праздник. Они очень оперативно, охотно отозвались, за что мы им благодарны. Донорство для рятувальників – справа не нова. Більшість із них приходять на пункти переливання і без оголошених акцій. Я вважаю, що такі акції необхідні нашим людям, нашій країні, тому що дуже багато больных людей, очень много сейчас у нас пострадавших из зоны АТО, поэтому я периодически сдаю по мере возможности, ну, хотя бы раз в полгода сдавать получается. Сейчас мы попросили в ожоговый центр, чтобы помочь пострадавшим от пожаров вот, людям, то есть чем могут, тем и помогают. То есть на пожарах спасают людей, ну и получается, что и после пожаров тоже спасают людей. На данный момент нужно, очень нужно. Почему? Потому что ожоговый центр нуждается в этой помощи. Ребята, которые у нас прибывают с АТО, нуждаются в этой помощи тоже. То есть мы должны всячески хотя бы в тылу помогать этими вопросами, хотя бы какой-то своей участью. Приехали сюда сдать, помочь, чем можем. Надеемся, что моя кровь, сотрудников, других людей поможет, спасет хотя бы несколько жизней. Кирило Бережний, Андрій Райський. Новини 9 каналу.